Близько 40 автівок через сильну хуртовину застрягли минулої ночі на дорогах Кіровоградщини. Визволяти транспорт зі снігових заметів довелося рятувальникам. Загалом відбуксирували з кюветів 25 вантажівок, десяток легковиків та два пасажирських мікроавтобуса. Наразі затори на автошляхах відсутні. Проїзд забезпечено в усіх напрямках. Утім, надвечір погода в області знову зіпсується. Синоптики прогнозують сильний снігопад та ожеледицю на трасах. Через високу аварійність водіїв закликають утриматися від поїздок у темну пору доби. Оскільки негода ще не закінчилась, управління ДСНС в області звертається до усіх водіїв із проханням утриматися від подорожей. По можливості не беріть свої автівки. Якщо подорож неможливо відмінити, ніколи не залишайте автівки на узбіччі дороги. Бережіть себе, своїх близьких і пам'ятайте, що негоду краще перечекати вдома.